Російська Федерація атакувала Київщину. Четверо людей постраждали. Пошкоджені 6 будинків та 4 автомобілі. Також через російську атаку сталися декілька пожеж. Горіла суха трава та приміщення недіючої газової АЗС. Вогонь вже ліквідували. Як повідомили у Київській обласній військовій адміністрації, стан одного із постраждалих важкий. Ще двоє мають середній стан. Інший отримав легкі поранення. Крім того, уламки ворожих дронів знову пошкодили високовольтні мережі. Енергетики вже працюють на місцях. Окупанти намагалися атакувати і саму столицю. У місті працювала ППО. Повітряні сили повідомляли про рух ракети у напрямку Києва. А зранку 8 листопада у місті лунала тривога через дрони. Тим часом по Харкову росіяни вдарили кабами. Постраждали Салтівський та Шевченківський райони. Зокрема, на Салтівці було зафіксовано влучання у багатоповерхівку. Частково зруйновані перші та три поверхи одного із під'їздів – будинку у 12 поверхів. Була невеличка пожежа, яку швидко загасили наші рятівники. Як розповів голова ОВА Олег Сінігубов, 25 людей поранено, у тому числі і одне тримісячне немовля. Постраждали навколишні будинки та машини, що були припарковані у дворі. Також є приліт біля дитячого супермаркету у центральній частині міста. Дуже постраждала сама ця будівля та навколишні. Станція метро, що буквально під місцем вибуху, вціліла, але потрощені усі наземні виходи підземки. Два дуже сильно. Ще один приліт біля сухого фонтану у землю скверу між корпусами університету. А у Держпромі повилітали шибки. Сам фонтан лишився неушкодженим. Також у ніч на 8 листопада російські окупанти атакували дронами Одеський район. На жаль, загинула людина. Ще 9 отримали поранення, повідомив голова області Олег Кіпер. В Одесі та районі пошкоджені приватні житлові будинки, у кількох виникло займання. В одному з навчальних закладів обласного центру вибито вікна та пошкоджено фасад. Крім того, через пошкодження осколками в Одесі сталася розгерметизація та займання двох газових труб. У низці будівель вибиті вікна. На столицю прямували десятки дронів. Ворожі шахеди пролітали над дахами будинків на екстремально низькій висоті. Надзвичайники працювали на викликах у 6 районах міста. Є потерпілі та зруйновані будинки. В Одесі руйнувань зазнала багатоповерхівка. У Сумах рятувальники деблокували тіло загиблої. Про всі наслідки терору бойовиків Путіна розкажу за мить. Дякую, що обираєте канал «Сейчас», і ми одразу переходимо до головного. Знову кияни всю ніч не спали через гучне гудіння російських безпілотників. Із 6 на 7 листопада повітряна тривога у столиці тривала безперервно 8 годин. Над містом, не покладаючи рук, працювали оборонці неба. У темряві їм вдалося вполювати понад 30 дронів над Києвом і на підступах до нього. На жаль, атака залишила свій слід. У 6 районах зафіксовано падіння уламків. Пошкоджено кілька житлових і нежитлових будівель. Зокрема, у Слом'янському районі загорілося складське приміщення. Вогонь розійшовся по великій площі. Накрило 600 квадратних метрів. А згодом запалало ще півсотні квадратів покрівлі. Займання вже вдалося приборкати, нині триває ліквідація. Також у цьому ж районі постраждав медичний центр. Людей вчасно евакуювали і відвели подалі від задимлення. Обійшлося без постраждалих. Змагалися зі стихією вогнеборці на Печерську. Унаслідок ворожої атаки БПЛА у житловому будинку у 34 поверхи виникла пожежа на площі 50 квадратних метрів. Частково зруйновані конструкції технічного прольоту висотки. Наразі пожежу вже ліквідували і ніхто, на щастя, не постраждав. У Голосіївському районі горіла станція техобслуговування і гараж, розташований по сусідству. Пожежу вже ліквідовано на загальній площі 200 квадратних метрів. Крім того, горіла покрівля 6-поверхового бізнес-центру на Оболоні. А на Подолі сталося загорання у приватному будинку. Двоповерховий дім охопило вогнем повністю. Нині рятувальники ліквідовують наслідки. За даними міської влади, станом на ранок відомо про двох постраждалих, які перебувають у задовільному стані.
Загалом до ліквідації наслідків цієї атаки залучалися понад 160 вогнеборців і близько півсотні одиниць пожежно-рятувальної та спецтехніки. У КМДА уточнили, що противник обрав нову тактику – запускати шахеди на різних висотах, як на дуже низьких, так і на значних. Причому дрони заходили як поодинці, так і групами. Нову атаку жителі столиці спостерігали вже вранці. Один із мешканців зафільмував проліт апарату. Від дронів постраждав і інший обласний центр. В Одесі ворог вкотре обстріляв житлові масиви. Руйнувань зазнала 11-поверхова висотка, пошкоджено фасад і скління. Крім того, вибухова хвиля дала по вікнах двох поруч розташованих 5-поверхівок. Побило 14 припаркованих автомобілів та газопровід. Постраждав 30-річний чоловік, у нього легкі тілесні ушкодження. У Сумській області на місці ворожого удару співробітники ДСНС врятували жінку і деблокували тіло загиблої. Для цього довелося розрізати металеві конструкції. 6 листопада пізно ввечері ворожа авіація нанесла удар по одному із населених пунктів Шосткинського району. На даний момент за постраждалою вже наглядають медпрацівники. Зачепив терор і Харківщину. Відповідно до інформації глави ОВА Олега Сінігубова, три каби минулої доби влучили на полі неподалік села Уди, ще один – неподалік села Костянтинівка. Вночі гучно було і на Криворіжжі Дніпропетровської області. Ворог спрямував на район БПЛА. Унаслідок атаки у Грушівській громаді пошкоджені підприємство і 5 приватних будинків. Загиблих і постраждалих немає. Чого не скажеш про інший обласний центр. Одна людина загинула, ще 8 дістали поранення на Херсонщині. Удар, зокрема, був нанесений росіянами ввечері 6 листопада по Дніпровському району обласного центра. Вночі окупанти атакували Комишани. Від влучання ворожого боєприпасу загорілася господарча споруда на приватному подвір'ї. Всього минулої доби під обстрілами та авіаударами опинилися ще 19 населених пунктів. Російські військові пошкодили освітні заклади, адміністративну будівлю, 8 багатоповерхівок, 19 приватних будинків, газогони, господарські споруди, гараж та автівки. А на сусідній Миколаївщині у темний час доби знищено 5 БПЛА типу «Шахет». У Запорізькому регіоні за добу окупанти завдали 299 ударів по 14 населених пунктах. Війська противника здійснили 8 авіаударів, 161 раз атакували безпілотниками, 10 обстрілів із РСЗВ і ще 20 артилерійських ударів. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру, мирні мешканці не постраждали. Висловлюємо слова підтримки всім постраждалим від цієї нічної атаки. Наша команда продовжить інформувати вас про все, що важливо для вашої безпеки та спокою.